і розвивай там, співай Завдяки плідній творчій праці митців про театр стали не лише говорити, а й відвідувати. Адже кількість глядачів за останні роки зросла, і аншлаги стали нормою. Житомирський театр – це, ну, для мене це завжди праздник. Ми завжди заранее готовимося к этому мероприятию. Мені дуже подобається гра актерів. Я завжди хожу сюди з великою радістю. Досить багато знаю про театр, тому що в мене теж є акторська освіта. Я, знаєте, відвідую часто театри і вважаю, звісно, що вони дуже потрібні, тому що це розвиває культуру глядача у плані творчому, у плані культурному. Окрім поціновувачів мистецтва, привітати театральну сім'ю прийшли і представники влади. Акторам можна бажати тільки щирих оплесків, тільки овацій, і щоб ту енергію, те добро, яке вони дарують залу, воно поверталось до них, тому що це дає їм творчі сили, творчу наснагу. Мені дуже приємно, що в Житомирі повертається культура ходити в театр, що відроджується саме бажання доторкнутися до справжнього мистецтва, а наш театр – це дійсно професіонали. Якщо говорити про матеріальні якісь ресурси, про необхідність проведення там ремонтних, реконструкційних якихось робіт, то це план на декілька років. Ми почали в минулому році робити проєктну документацію, ми зробили аналіз фундаментних всіх комунікацій, які є. Тому я переконаний абсолютно, що за декілька років ми зробимо театр. Адміністрація театру запевняє, що у цьому сезоні вони налаштовані дивувати своїх прихильників не тільки прем'єрними виставами, яскравими постановками, але й здобутками на фестивалях, як всеукраїнських, так і міжнародних.